захищати людей в Україні, Росії та окупованому Криму. Такі плани в адвокатського об'єднання «Полозов і партнери». Напередодні воно офіційно розпочало свою роботу. Центральний офіс відкрили у центрі Києва. Відомий російський адвокат Микола Полозов спільно з українськими партнерами вирішили створити унікальне адвокатське бюро, яке працюватиме на кілька країн. Адвокати займатимуться не лише справами політичними, а й надаватимуть допомогу у цивільних та кримінальних процесах. Про все докладніше далі в сюжеті. Спасибо, друзья! Червона стрічка, відкриття, далі екскурсія новим офісом. Микола Полозов веде гостей сходами до приймальні адвокатського об'єднання та кабінетів, де працюватимуть партнери. Володя, веди на 3-й етаж всіх. Проходите, проходите. До відкриття адвокатського бюро, розповідає відомий російський захисник, разом з українськими колегами йшли довгих 1,5 роки. І от нині нарешті зібрали команду однодумців та професіоналів, що готові у судах захищати права та відстоювати закон. Кабінет моего партнера Владимира Кутового. Человек, благодаря которому мне удалось здесь начать эту деятельность. Профессионал очень высокого уровня. Кримінальні, господарські, цивільні й адміністративні справи. Сфера діяльності адвокатського об'єднання – це розгалужений спектр юридичних послуг та, головне, допомога там, де вона життєво необхідна – в анексованому Криму та Росії. Будущее, в том числе свое профессиональное, я, конечно, связываю с Украиной. Я верю, что эта страна будет богатой, будет великой, и свой маленький вклад наше адвокатское объединение в это, безусловно, сделает. Спасибо вам. Давайте вам поаплодируем, друзья. Після офіційної частини екскурсії – неформальне спілкування. Тут, у внутрішньому дворику, Полозові партнери зібралися давні друзі, яким є про що поговорити. Украина вытягивает из России всех порядочных людей. Там вообще ничего не останется скоро. И нам очень приятно, что Полозов именно здесь. Ты здесь будешь очень нужен. И мы всегда будем рядом с тобой, и там, где нужно, мы подставим тебе плечо. Это очень логично, то, что офис открывается здесь, в Киеве, но я предвижу, что категорией значительной части клиентов будут оставаться политзаключенные граждане Украины. Один з таких – Денис Гриценко, колишній політбранець, кримчанин, капітан 2-го рангу катера «Бердянськ». Чоловік розповідає, що після 9,5 місяців полону у московському Лефортово і досі призвичаюється до життя на волі. Та разом з адвокатом Полозовим готується і далі захищати свої права, адже Росія не закрила кримінальну справу проти українських моряків. Дело политического уровня, но ведь и человек не побоялся, он взял эту ношу такую серьезную, и, знаете, кулак взял и не разогнул, не отпустил, пока все это не закончилось. Это человек с большой буквы. Іти проти системи там, у Росії, і доводити та розповідати світу про правовий нігілізм Білокам'яної – це ті фактори, розповідає Микола Полозов, що змусили відкрити адвокатське об'єднання тут, у Києві. В России отсутствует суд. И работа там не приносит удовольствия. Это работа на противодействии. Это работа в таком очень жестком клинче с властями. Хочется работать для души. Хочется действительно приходить в независимый суд, где он выслушивает аргументы одной стороны и другой стороны и принимает справедливые решения, а не просто проштамповывает какую-то указівку сверху. Аби працювати в Україні, Микола Полозов вивчає українську та отримав адвокатську ліцензію. Його колега, також росіянин, що працює в Україні, Ілля Новіков, розповідає, що місія Полозова – надавати юридичний захист переселенцям і тим, хто нині живе на окупованих територіях, дуже актуальна. То, что Николай заявил своим фокусом, то, что он будет заниматься не просто какой-то юридической практикой в Украине, а то, что он будет фокусироваться на Крыму, да, и на помощи людям в Крыму, это важно.
Мне кажется, такого фокуса долгое время не хватало. Довести правду у так званому суді в анексованому Криму майже неможливо. Особливо це стосується політично мотивованих справ. Та результат навіть негативний. Це привід для подальшої боротьби. І її результат цілковито залежатиме від порядності і професійності захисника. Во-первых, хороший адвокат, во-вторых, это порядочный человек. Для меня это самое главное. И вот эти два сочетания, я надеюсь, они сделают ядреную такую смесь юриспруденции. Я бесконечно рад тому, что здесь открылось адвокатское бюро. Тем более мне приятно, что это мой друг. Даст Бог, я не буду пользоваться его услугами, но если придется, пойду именно к нему. Потому что, еще раз повторю, адвокат начинается с человека. Я надеюсь, что наша деятельность нашего адвокатского объединения послужит на пользу народу Украины и стране в целом. Ріана Алієва, Заман, АТР.